Друга частина наших мандрів по 162-му виборчому округу депутата Верховної Ради Миколи Задорожнього, як ви пам'ятаєте, це Климентове. Сюди ми заїхали на нашу традиційну бесіду за філіжаночкою міцнючої кави та вишуканими сирами торгової марочки «Оберег». У Климентовому в Литовському лісництві Тростянецького лісгоспу, одного із підрозділів Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства, у Сосновому Бору лісівники створили чудову базу відпочинку лісовичок. Сміливо можемо рекомендувати лісовичок як одну з кращих територій для відпочинку. На березі найчистішої ріки Європи – Ворскли. Тростянецькі лісоводи постарались на славу, аби якнайкраще облагородити колись украй занедбану територію. Створили маленький і дуже затишний готельчик, на території вилучаються міцні столітні сосни, а поряд їх молоденькі посестри, висаджені лісівниками цієї весни. Зелений килим молодої весняної травички, затишні бесідки, тиша, особлива урочистість і в той же час простота цієї природи навіює ауру спокою і насолоди будь-якої пори року. І дощ, який зранку трохи полякав нас в Охтирці, таки загнав нас тут, в лісовичку, під дашок такої затишної бесідки. Звідки ми будемо сьогодні ждати форс-мажору? Звідки? Так. Ну, якщо не брати про серйозні речі, мабуть, тільки від погоди. Погода сьогодні була досить різноманітна. Зранку ми з вами спілкувалися, було сонечко, зараз трішки хмарки, трішки дощик. Нас привів в таке затишне місце. Одне з кращих, без перебільшень, місць рекреаційних в 162-му окрузі. Хоча варто зауважити, що таких місць на Сумщині і в 162-му окрузі багато. Нам пощастило з округом. В Верховній Раді така погода завжди? Прохолодна і дощ. Ні, то сонце, то дощ, то холодно, то жарко навіть було зранку. То космос, то підземелля. Це абсолютно правильно. Ну, ви знаєте, мабуть, я ще занадто молодий політик і багато до багатьох речей ставлюсь так, як близько до серця, тому що по життю звик бути досить прямолінійним, і ця прямолінійність надавала результат і успіху досягалась. В політиці все набагато складніше і, мабуть, найважче – це залишитись собою, не піддаватись на якісь там політичні ігри-моменти, які потім тебе затягують і тобі потрібно вже бути іншою людиною. Я хотів би залишатись людиною як до політики, так і після політики. Зможете? Час покаже. Хочу. А от як складеться, це вже, мабуть, побачимо трошки згодом. Є всі для того передумови, насправді, і вибудовую роботу, як у Верховній Раді, так і в окрузі, якраз так, щоб залишитись максимально людяним і розуміти ситуацію, що відбувається навколо, і якісно на неї реагувати. Інакше інакшого зараз не бачу. В Верховній Раді 230 депутатів. 423. Ні, слуг народу. 260. Ні, я зараз, 200. Мабуть, там декого ми попросили вийти з фракції. Ну, 230, да. Так. 230 – це дві роти солдат. Дві роти повноцінних, причому навіть в армії, де єдиноначалі, цим важко керувати такою кількістю людей. Тут кожен генерал, дві роти генералів. Є генерали Коломойського в «Слузі народу», є генерали Ахметова в «Слузі народу», є там ще якісь представники чи їх збісні. Не фракція, а групи. Ви, я так зрозумів, ні до якої не належите? Я, мабуть, в групі президент. В групі президент? Так. А вона багаточисельна чи ні?
Ну, стосовно генералів, мабуть, точно не про мене. Якщо взяти про військове звання, я всього-навсього рядовий. У війську не служив, але якби там певну підготовку, враховуючи загрози з півночі, то намагаюсь проходити. Якщо говорити про нашу фракцію і парламент загалом, давайте поговоримо трішки про історію, як ця фракція і чому вона в такому, мабуть, кількісному складі створилась. В суспільстві була повна недовіра до інститутів влади, до президента, до тієї самої Верховної Ради. Була потреба у суспільства, запит був на нові обличчя. Обличчя, які не були в політиці, обличчя, які інший менталітет, інші точки зору і різні точки зору. І, мабуть, цей запит, результатом цього запиту суспільства є наш президент Володимир Олександрович Зеленський і є та монобільшість, так звана, і частина якої є я. Зараз представлена в парламенті. Сказати, що вона ідеальна, мабуть, точно ні. Але що хотіло суспільство, те й отримало. Наша фракція, в принципі, є зріз суспільства. У нас є всі. Від простих там вже... Безробітних, так. Ну, було діло. Із пісні слов не викинеш. Є вчителі, є медики, є бізнесмени досить великі, є журналісти, є фотографи вже, яке розсусовували цю вже тему неодноразово. І в цьому є великий плюс різних думок, різного бачення. І різних пластів суспільства. Так, і різні підходи. Звісно, що ну, я не думаю, що дві роти генералів, я себе до генералів точно перечислити не можу. Це не є так. Я, мабуть, от, намагаюсь бути тим, тим рядовим працівником, який робить свою роботу. Слугою народу. Слугою народу, в даному випадку, як по назві партії, так і по, мабуть, по ситуації, по реальній роботі, яка є, яка відбувається. Ну, а дивіться, от дуже говорять часто останнім часом, перед кожними виборами говорять про те, що мажоритарники – це зло, це корупція, це підкупи, це там засівають округи гречкою. От сьогодні ми були з вами на вашому окрузі, і ви дуже багато розповідали про різні проекти. То от все-таки з точки зору от уже погравши в цьому полі, от як ви вважаєте, чи це зло, чи це навпаки наближення все-таки влади до людей? Я думаю, що за історію, новітню історію України, можна багато привести прикладів, вдалих і гарних прикладів мажоритарника і навпаки. Загалом я підтримую ідею того, що потрібно змінити, тому що ця система себе десь трішки вижила. Сіють всі і, на жаль, суспільство і жителі на це реагують і дають той результат тому, хто сіють. Тільки як можна сіяти? Можна сіяти там прямим-непрямим підкупом, а можна сіяти роботою. Я не прихильник сіяти, як кажуть, гречкою, а за ці два роки намагаюся сіяти роботою. І певний результат є, комусь він подобається, комусь не подобається. Мені, наприклад, не все подобається, не все, що хотів, зроблено. З різних причин. Ну, здебільшого, не від мене залежних причин. Але продовжую роботу, якщо зупинитись, то вона точно не продовжиться. А шукати причини, чому той чи інший проект, чи та чи інша ідея не реалізувалась, то, мабуть, треба шукати нові шляхи, або, можливо, сама ідея, ну, вона недостатня для її реалізації. Тому така ситуація, і треба працювати далі, незалежно від тих обставин, які є. Мажоритарну систему вже рішення прийнято, буде скасовано, але якщо буде запит суспільства, її завжди можна повернути.
Що стосується прямих обов'язків, да, законотворчої роботи. Звісно, якщо виконувати повноцінну роботу мажоритарника, то часу менше буде на законотворчу роботу. З іншої сторони, якщо ти якісно виконуєш роботу мажоритарника, ти спілкуєшся з людьми, і ти краще розумієш суть того чи іншого законопроекту. Запит суспільства. Так. Які проблеми? І тут уже питання в тому, що можу вирішити я як депутат зі своїми там повноваженнями, а що я не можу вирішити. І в мене зараз часу округ і проблеми громад займають більше, ніж законотворча робота. Ну, але тим не менше, 43 поправки до бюджетного кодексу саме ваші, і вас називають одним із найрезультативніших депутатів. Чим от привабила робота ця законотворча? Ви відчули смак в ній вже? Мабуть, відчув, але в ході такого інтенсивного взагалі життя і процесу, мабуть, не звертаю уваги, як кажуть, медальки не вішаю. Тоді була потреба чи в тому чи іншому законі. Я працюю в бюджетному комітеті, там, звісно, я трошки більше вивчаю питання, і бюджетний процес може вплинути більше. Є ряд законодавчих ініціатив, де я був в співавторстві. Є законодавчі ініціативи, де я підписався як співавтор, але роботи практично по самому закону не робив, я не буду цього приховувати. Мене колеги запропонували підтримати. Да, як... Тобто я підтримав, ідея мені сподобалась, я прочитав закон, розуміючи, що там є. Що. Є закони такі, що просять підписатися, ти читаєш, а в тебе є сумніви стосовно необхідності такої. То такі закони я не підписую як в співавторстві. Є декілька ідей, напрямків, які я взяв і пропрацьовую разом з помічниками, ну, мабуть, вже як моя ініціатива і моє авторство. Зокрема, це підтримка легкої промисловості. Загорівся я цим питанням ще в 2019 році. Зараз там деякі результати роботи вже є. І зараз активно вивчаю питання підтримки музичної індустрії. Я в цьому колись був і звернулась, і бачу в цьому плюси для суспільства і для економіки. Якщо цікаво детальніше, то по легкій промисловості чому зацікавило? Ця галузь, статистика взагалі, це як саме легка на підйом. Розвернути виробництво можна за короткий період часу, там від місяця до декількох. Досить мобільна, якщо потрібно переїжджати, і найцінніше є кадри, багато кадрів. Люди, ну, швії, закрійники. Да, і це та продукція, яка постійний попит має. І дійсно зацікавився ще більшість законів, які я вивчаю, в яких приймаю участь, вони йдуть в призмі округу. Наприклад, якщо будуть гарні умови для розвитку легкої промисловості, я хотів би, щоб в мене в окрузі підприємства відкривалися. Є підприємства, є вахтирки, є лебедині підприємства, які виконують роботу і дають робочі місця. Але цього замало, їм потрібна певна підтримка. Ну, по музичній індустрії питання там досить просте, там треба навести лад. Просто законодавчо. І там дуже багато різних думок і побажань, як так званих стейкхолдерів. І вони між собою не можуть домовитись, і, можливо, я візьму на себе таку функцію їх між собою скоординувати, щоб дати спільне консолідоване рішення. Тому що до цього, ну, цим ніхто не займався. Можливо, мені вдасться. А тяжко було ставати з безробітнього народним депутатом? Ну, не можу я не згадати. Я спокійно на це реагую, як бачите, з посмішкою. Безробітним я був декілька місяців. Чому? Тому що я завершив один проект і був на початку іншого. І там досить часто, скажімо так, лідери суспільної думки в окрузі мене називають варягом.
Ще є такий вислів, як парашутісти. Ну, в деякій мірі, ну, так і є. Я не звідси родом. В цьому є і плюси, і мінуси. Я не був тут так, щоб безробітним. Якби я не прийняв пропозиції піти в депутати, я, мабуть, був би, можливо, зараз був би керівником компанії іншої. Тому безробітний – це тільки графа. Ну, це жарт, це жарт. З нашого боку це жарт. Я розумію, що конкуренти… Оскільки ви були в індустрії, то, в принципі, питання таке, ви сприймаєте його як належить. А ви от сказали, що ви людина президента. І сьогодні от велика фракція, да, там дуже багато представників різних якби соціальних оцих прошарків. Вас от не дратують оці зашквари, які допускають собі депутати, причому одні й ті ж, і причому, ну, дуже такі нахабні. От, адже це знижує рейтинг президента, в принципі, на якому вони в'їхали в Верховну Раду. Тетяна Васильівна у нас як представник президента прямо сьогодні. Ви знаєте, я ж боюсь. Стараюсь. Я не підтримую і засуджую деякі дії від наших колег. Із останнього ситуація з Миколою Тищенко, да, з салютом, із святкуванням. І при тому ж не перший раз уже. Я вважаю, що це було неправильно. Я його не бачив ще, але наступного тижня буде пленарні дні. Побачу, я йому це скажу в очі. Ну, не можна. Я собі цього не дозволяю. І не можна дозволяти нікому, коли 40 мільйонів закриті, а ти дозволяєш собі такі речі. Я засуджую цю історію однозначно. І якщо, як нещодавно один із колег моїх сказав, що вибачаюсь перед виборцями за свого колегу, то в даному випадку перед виборцями 162 округу за таку поведінку, я як його однопартієць, мабуть, маю вибачитись. Стосовно інших зашкварів, так званих. Це розмодне слово. Да, ну тут, бачите як, є речі, які є просто людяні, а є перекручені засоби масової інформації, підсолені ще різними політичними опонентами. І опонентами. Тут важко сказати. Дійсно, є речі, які, ну, не можна собі дозволяти, ти став публічною людиною. Будь добр, обмеж себе в багатьох речах. Якщо не можеш обмежити, то, ну, звісно, ти втратиш певні свої позиції політичні. А як часто людина президента зустрічається з президентом і доносить йому думку тих же жителів 162 округу? Зараз не часто, на жаль. Загалом у нас фракційні зустрічі минулого року були досить регулярно. На них був присутній президент, і це були часто, я так назву, закриті фракції без телефонів, де можна було відверто поговорити, сказати деякі речі. Питання, які, мабуть, доходять до компетенції президента, то десь, ну, мабуть, 3-4 рази на рік можемо зустрічатися і можна їх доносити. Багато питань, з якими звертаються люди, вони не є компетенцією президента. І ще дуже часто, менш частіше, не є компетенцією народного депутата. От, приклад, сьогодні ми в Тростянці зустрічали людей, вони скаржились на якусь недопрацювання місцевих громад. І, мабуть, те, що в моїй компетенції, це допомагати місцевим громадам, щоб або підказувати, або робити зауваження, або ай-яй-яй, щоб це виправлялося. На жаль, багато в громадах недопрацьовують з різних причин. Не тому, що там не хочуть, не можуть, не вміють, не встигають, різні причини можуть. Але звернення до мене – це є як один із,
один із шляхів вирішення тієї чи іншої проблеми жителя округу. І я звернень пишу досить багато, особливо на місцеве самоврядування. Якщо говорити, дуже часто приходять люди і говорять, от позвоніть президенту, от, щоб він вирішив. Ну, як людині відповісти, що це не президента справа. Є загальнодержавні речі, за які ми, як партія влади, дійсно відповідаємо, які не вирішені. Я їх називаю послуги, гарантовані державою. Вони мають виконуватися. І є умови життя, правила життя суспільства, які допоможуть цьому ж суспільству там розвиватись, інколи виживати. Да? Проблема тарифів зараз дуже велика. І дійсно там допускаю, що можуть бути якісь недопрацювання уряду. Звернень робимо як фракція, як групами депутатів, що є недопрацювання. Але є речі, які, на які ми не впливаємо. Є речі, які потрібно перетерпіти. У нас зараз тільки минулого року ми створили ринок газу. Дуже рідко він створюється одразу. Він у нас, я його можу назвати певним, диким. І це питання вирішить тільки час і конкуренція. Так само, як ринок електроенергії. І цей перехідний період є він дуже важким. Плюс зовнішні фактори. Ціна на енергоносії в світі виросла. Вона не могла не вирости у нас. Вона могла б ця ціна або компенсувати за рахунок держави, де і так дірка в бюджеті, за рахунок чого компенсувати. Ну або це лягає на плечі в ринкових умовах, це лягає на плечі споживачів. І вибір тут важкий. І важко пояснити бабусі з пенсії в 1700 гривень, що їй треба 2,5 заплатити за комуналку. Да, є субсидії, вони там працюють, є певні правила. І моя думка, що потрібно працювати над загалом економічним ростом, щоб було з чого платити пенсію там не 1700, а 4000, я вважаю, що мінімальна пенсія має бути на рівні реального прожиткового мінімуму. І він сьогодні за різними розрахунками близько 4000 гривень. Аналогічно з енергоносіями. Якщо буде достатній заробіток у громадян, що він, не потрібні будуть субсидії. Це про це давно говориться. І моя думка, моє бачення, що зараз оцей просто перехідний період створення ринку від монопольного становища, яким просто крутили в одну іншу сторону, до ринкових умов. І це важкий період. Коли держава вже не регулює, а ринок ще не сформувався. І від цього страждають всі. На жаль, чим довше живеш, тим більше розумієш, що не зря слово «пенсія» походить від слова «пеніс». А от ви можете зателефонувати і сказати, ти обіцяв зменшити адміністрацію президента. Спочатку її на 10 чоловік зменшив, потім на 100 збільшив. От ти обіцяв те обіцяв. Це ж твої програми були. Чому ти не робиш? Що мені відповідати людям? Можете ви зателефонувати і запитати? Теоретично можу, але не буду. Я сформулюю ці питання, мій підхід до будь-якого питання, звернення громадянина. Я його аналізую, і якщо вже звертаюсь, то найчастіше звертаюсь з варіантами вирішення. Просто популістичними закликами, або як ви так десь трошки пантовато це все озвучили, таким чином я не буду спілкуватися ні з президентом, і я думаю, за сьогодні ви побачили, я з вами так не спілкуюся. Ні з ким із людей я так не спілкуюся. Ну, у вас такий стиль виважений і розмовляє. Виважений. Стосовно проблематика. Якщо ця проблематика, я вже говорив, якщо це стосується напряму президента, я формулюю це в запит або в звернення. Перший мій запит на президента був стосовно кодування каналів.
І він отримав результат через місяць, там розкодували не всі, не все повернули. Да, але на мій запит було, запит підтримала майже весь зал. І була сформована робоча група і знайшли рішення, там буквально через місяць-півтора розблокували частину каналів, тому що проблема, ми з вами знаходимося, мабуть, кілометрів 40 до кордону. Так, навіть ближче є. Да. І в тих населених пунктах ближче до кордону українські засоби масової інформації вкрай мало. А то й зовсім немає. Тому ну, це наша безпека, безпека нашої країни, над цим точно треба працювати. І те, що по суті вашого питання, яке ви задали, ну, це десь утопія. Якщо ми хочемо цивілізованих відносин, то вони мають бути по певним правилам. Ці правила є, потрібно їх просто виконувати. Стосовно посадок, інших, виконання інших обіцянок, дійсно є проблема з виконанням. І не тому, що не хочуть, а тому, що є правила. Не в повноваженнях президента саджати, але в повноваженнях президента рекомендувати Верховній Раді, наприклад, Генерального прокурора або Службу безпеки України. За наявною в мене інформацією, по тим всім справам, які були порушені щодо п'ятого президента, робота проведена до цього, до 2019 року, коли там були матеріали, дуже слабка доказова база. І я не здивуюсь, що з цієї сторони працювали над тим, щоб знищити цю доказову базу. А просто запросити людину до суду і не маючи доказів, ну, по-перше, це неправильно. Якщо є, якщо людина винна. А от політичну відповідальність п'ятий президент поніс у 2019 році. Зараз в парламенті готується до розгляду такий, як його називають, антиолігархічний закон. Ну, тобто, перше було закриття каналів Медведчука, да? Потім от такий, ну, якби рішучий наступ на олігархів, як зараз говорять, там підвищення ренти для видобутку руди і так далі. Тобто президент якби себе позиціонував, що він починає виходити з олігархами на інший рівень стосунків. Да? От вдасться йому здолати оцей олігархічний, ну я не знаю, моноліт, який у нас склався власне в Україні. Я точно не підтримаю історію війни проти когось, заради когось, заради там двох інтересів, одних інтересів проти інших. Але я підтримаю історію створення однакових правил гри і однакове існування. І в тому вигляді цей закон, так званий антиолігархічний, ну, я думаю, там треба трішки допрацювати, не суттєво. Сама суть закону я підтримую. А от стосовно, чи буде підтримка в залі, як ви вже перераховували, там група того, і, ну, чесно кажучи, явно вираженої я не бачу всередині фракції, розмов досить багато. Є інші фракції, інші політичні сили, які також можуть відреагувати на ті чи інші пропозиції так званих олігархів. І чи пройде це, важко. Я, ймовірніше за все, буду за нього голосувати. Обов'язково. Два роки практично, да, вже є якісь далі проекти, і я безумовно розумію. І результати є. Да. І що є ще купа завдань, які от можна вирішити вам як депутат. Тобто те, що в планах, що зроблено і що в планах таке традиційне? Знаєте, відповім, навіть почну відповідь з того, що в даній роботі, таку, яку можна прирівняти до господарської, це як на сільському подвір'ї. Робота завжди є. Щось не закінчиться. Щось начебто зроблено. Або ремонт в квартирі. Ну, квартира трошки обмеженіша. Ну, да. От, дійсно, як на сільському подвір'ї, я сам в селі виріс, я розумію, що це таке, і по господарству поратись. Роботи багато. Розуміючи, чи вже, мабуть, після дня виборів, коли попередні підсумки були, і вже розумію, що стану депутатом, там через декілька днів я для себе почав випрацьовувати стратегію, як же ж я буду працювати.
вона змінювалась по ходу п'єси, тому що, ну, об'єктивно досвіду не було. І тут нема чого приховувати. І зараз я не скажу, що я мегадосвідчений. Досвіду якраз я набуваю. Але я поставив для себе декілька таких червоних прапорців. Перше, те, що наобіцяв, думаю тепер, як його виконувати. В першу чергу, з господарських речей. І третє, і друге, це ті ж повноваження, реально, які в мене можуть бути важелі впливу. І воно вже пішло в таку взаємопов'язану історію. Визначив для себе пріоритети. Перший – це інфраструктурний, тому що, об'їхавши, я вже неодноразово говорив, за 3 тижні передвиборчої кампанії я по округу 7 тисяч кілометрів накатав. Я був у всіх районах на той момент. Це таких... майже в кожному селі? Ну, не, точно не в кожному, але, мабуть, в кожному третьому. Ну. В великих був точно. І, ну, пріоритети були які? Відсутність доріг, відсутність медичної послуги, особливо в селі, і проблема з освітніми послугами в селі. Перше, що зробив, ще не будучи депутатом, я познайомився з керівником служби автомобільних доріг і спитав, яким чином можна було швидко привезти до проїзної основну дорогу, я її називаю, яка йде через весь округ, тому що я постійно їжджу на неї. Це від Лебедина до Великої Писарівки через Ахтирку. І дорога ж, яка йде з Сум на Суми-Полтава, і Харківська дорога на той час вже була гарної якості зроблена. За що хочу подякувати, відреагували і, в принципі, за декілька місяців, хоча б ямочним ремонтом, але більше 120 кілометрів зробили. Вже був, мені було приємно просто їздити. Не розбивати машину. Да, не 20 кілометрів на годину, а можна було 50-60 спокійно їхати. Це такої з першого, що по інфраструктурі зробив. Потім, звісно, почав вивчати, як цей процес. Плюс були зміни в законодавстві щодо дорожнього будівництва, зміни керівництва «Укравтодору», нові підходи в державі загалом. І, ну, над цим питанням я і по сьогоднішній день ще опікуюсь, якщо можна так сказати, роблю звернення, комунікую з місцевою владою. Яскравий приклад такої комунікації – минулий рік, коли Лебединська, на той момент райдержадміністрація, Чупахівська громада, Комишанська громада, Чернеччина, Охтирка, можливо, трошки в меншій мірі Кириківка і Велика Писарівська громада виділили кошти і зробили проєкт уже на капітальний ремонт цієї дороги життя, яка йде через весь округ. І я, ну, відверто дякую, що вони відгукнулись, і на той момент, мабуть, Чернеччині і Охтирці вони найбільший фінансовий вклад дали в виготовлення проєктної документації. Мої звернення, аргументації, чому ця дорога саме потрібна, була почута «Укравтодором», цього року вони включені в план робіт. Там є на сьогоднішній день якісь затримки тендерні, там тендерний спам, він не завершується, є компанії, які не хочуть робити дороги, а хочуть заробляти при цьому. По старим методам. Ми це намагаємося викорінити, і результати, в принципі, по Сумщині видно. Тобто зараз напрацьовуються варіанти по місцевим дорогам. Як краще їх зробити, щоб не по кілометру, а робити краще там від села до села цього року зробили, вже як сполучення, вже розвивається регіон. Ну і думаю, що буду продовжувати в цьому напрямку. По освіті, вивчивши питання, я декілька разів збирав всіх освітян, всіх громад округу і спілкувалися стосовно тих чи інших питань. По освіті, слава Богу, були, ну, вже досить непогана історія, було забезпечення, і в тому числі фінансове. Були на початку каденції проблеми з закриттям шкіл,
ну і негатив тих сільських громад, де школи закривались. На сьогоднішній день цей негатив, цього негатива значно менше. І там, де школи малокомплектні закрилися, думаю, самі батьки бачать результат того, що в більших класах їх діти можуть краще навчатися. Я, як педагог за освітою і один рік попрацювавши в школі, можу це підтвердити. Я думаю, самі вчителі можуть це підтвердити. Ну, по медицині була ситуація в 19-му році, мабуть, найгірша, тому що йшов процес реформування. Старе не розваляли, нове не почали. В общем, була дуже така ситуація. Був дуже великий негатив стосовно так званої реформи Супрун. Да, якщо по первинці вона досить якісно пішла, але ми отримали результат і скарги, як і самих, залишився на тому ж місці. Скарги медичних працівників і, в принципі, людей. Тому виглядало так, що первинка, маючи гарну зарплату, до них людина приходить, вони відправляли на вторинку, практично не надаючи послуг. І вторинка з зарплатою в 3-4 рази менша, ну, і лікували людей. Вивчивши варіанти із того вже, що почалось, нове починати вже не було можливості, трішки змінили формат уже цієї реформи. Да, вона там далеко не ідеальна, але вона пішла минулого року. І на сьогоднішній день ми вже бачимо, що сама ідея була, в принципі, достатньо правильна, але механізми, які були спочатку закладені, вони зараз би так не спрацювали. Те, що ми змінили, більша частина спрацювала, а те, що не спрацювало, зараз вже, як кажуть, по ходу вносяться певні зміни. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні кращу забезпеченість фінансову лікарень. І минулого року, як депутат, за рахунок субвенції на соціально-економічний розвиток, там із 10, що на округ вдалося залучити, майже 7 мільйонів пішло на якраз медицину. Були придбані автомобілі швидкої, були придбані медобладнання, більше 5 мільйонів пішло на медобладнання, покращило. Це не все, далеко не все. От. При цьому збільшилось фінансування самих послуг. Лікарні на сьогоднішній день мають кошти. І з чим ми зіткнулись? Знову-таки людський фактор. Коли всередині лікарень розподіл цих фінансових ресурсів, ну, не доходить до лікаря чи до медичних працівників, да, коли в головних лікарів чи заступників там премії космічні. От, а ну, яскравий приклад. Дуже важко міняти. Яскравий приклад. Лікарня на залишку більше 500 тисяч гривень, які тримали для премій. А в мене просили там 40 тисяч гривень придбати якесь для нагального. Ну, якось треба тут розуміти. І що мені розпорошуватись, так, дам їм зараз 40 тисяч гривень, чи я можу залучити, наприклад, півмільйона і купити якийсь великий апарат, який там 10 років попрацює і якість послуг надасть. І ще на що я звертав увагу, куди краще надавати фінансування на медичне обладнання, щоб лікарні відкривали нові пакети НСЗУ. І це кожен пакет давав там 2-3 мільйони гривень на рік лікарні. Да? Інвестуючи, там, наприклад, ті самі 500 тисяч гривень ту чи іншу медичну апаратуру, а лікарня отримувала майже 3 мільйони на рік фінансування. Тут уже є логіка і таким чином працюю і планую працювати надалі. За півтора року, скільки в мене з'явився автомобіль, здебільшого подорожував саме сюди, до 162 округу, на Сумщину, проїхав 94 тисячі кілометрів. І спілкуючись з людьми, і бачать природу навколо, бачу можливості округу, хотів би відзначити величезний туристичний потенціал. Ми сьогодні були з вами в Тростянці, ми були з вами в Охтирці. Ми зараз знаходимося в чудовому місці в Клементово. Біля Горськви. Позаду нас найчистіша річка Європи.
Можливо, це і не так, але для нас вона найкраща річка. І я хотів би, там, користуючись нагодою, звернутися до вас, як до журналістів, до засобів масової інформації, максимально пропагувати зелений туризм. У нас купа місць, де можна приїхати, відпочити, поспілкуватись з природою, поспілкуватись один з одним. Ми всі розуміємо, що це якісь там шашлики, якісь гарячі напої. Це все нормальна історія, це частина нашого життя. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх на південь Сумщини, 162 округ, точніше, це вже новостворений Охтирський район, відвідати купу природних перлин, принад туристичних, і підтримуйте виробників і послуг, і товарів Сумщини, підтримуйте економіку Сумщини. Тому що от ми сьогодні в Лісовичку, залишились кошти тут, розвиток місцевого підприємства. Старовою маркою «Уберіг». Так, ви сьогодні пригостили виробником, це модне слово, крафтовим виробником сирів, купа всього. Сподіваюся, що ми приймемо скоро закон про самогоноваріння, і можна буде невеликі, я, до речі, там співавтором. Так, сподіваюся, що після прийняття цього закону у нас винокурень багато буде на Сумщині і в окрузі. Вони і так є, а так буде просто зовсім інакше. Да. І приїжджайте до Охтирського району, приїжджайте до Сумщини, хто з інших регіонів, і приїжджайте до України. Я думаю, що ми того варті, і ви отримаєте насолоду від перебування тут у нас в гостях. 162-му округу ще ніколи так не щастило з депутатами, як в цьому скликанні. А ми знаємо, про що ми говоримо. Ну, я розумію, про що ви говорите. Мені також люди про це говорили. Ну, ви знаєте, я хочу подякувати всім попереднім депутатам за те, що мені, в принципі, гарний округ дістався. Мабуть, в чому різниця, я рекомендував би всім мажоритарникам, бо всі депутати, які взяли на себе відповідальність, чи так зване шефство над тією чи іншою територією, їздити, спілкуватися з людьми. Я регулярно їжджу, проводжу прийоми особисті, намагаюся робити кожного місяця, як по моєму графіку народного депутата. Один тиждень на місяць – це тиждень роботи з виборцями. Я приїжджаю, в залежності від ситуації з карантином, проводжу ці прийоми. Спілкуватися з людьми варто, тому що ти почуєш про себе щось новеньке. Інколи навіть гарне. От. Інколи не зовсім. А те, що пощастило, я б все-таки ще раз подякував колегам попередніх скликань, але треба врахувати, що більшість із них були в іншій ситуації. У нас зараз, я, можна сказати, представляю партію влади, і логічно, що в мене можливостей більше. Коли є депутат в опозиції, то, мабуть, в нього менше можливостей виконати ті чи інші завдання, обіцянки, чи просто допомогти як народний депутат. Люди довірили, і я хочу цю довіру виправдати. Ми вам, як слузі народу, як представники цього народу, дякуємо і бажаємо, щоб ви дійсно таким же слугою народу, справжнім, не в лапках, залишалися. Чесно називати речі своїми іменами – це головне, що ми відчули і оцінили у нашому спілкуванні з Миколою Задорожнім. І вже після того, як попрощалися з народним депутатом, обговорюючи знятий матеріал, обоє дійшли думки, що, на жаль, тяжко йому буде працювати. Навіть попри те, що він має найголовніші людські цінності. Тому що правильно його виховали батьки, тому що прямо говорить те, що думає, тому що не розмінює совість на компроміси, врешті-решт. Особливо, якщо ми бачимо, що під куполом українського парламенту це сьогодні для багатьох обранців пусті слова. І ми собі подумали, як добре, що нам не треба нести цей важкий хрест. І дякувати Богу, що у нас є вихідні. І дарма, що життя наше
трохи сумне. Зате у нас зарплата весела.